Сегодня два волка пришло, лисиц штук 5. Кожен день поступають і поступають. Марина Ніконова працює у регіональній ветеринарній лабораторії вже 25 років. Зараз вона перевіряє на сказ тканини головного мозку мертвих тварин. Ці світлі плями, що схожі на зірки в галактиці, і є небезпечним вірусом. Проте далеко не завжди інфекцію можна побачити у мікроскопі. Для уточнення діагнозу на бешенство необхідно заразити лабораторних білих мишок і наблюдати за ними в течение 30 днів. И только по окончании 30 дней заканчивается биопроба, и уже диагноз на бешенство ставится 100%. К сожалению, количество животных не уменьшается. Если в прошлом году у нас было 450 исследований на бешенство, то в этом году еще год не кончился, а у нас уже 650 исследований. Но радует то, что положительных немножко уменьшилось. В прошлом году было 93 положительных случая, в этом году только 42. До цієї лабораторії приносять на обслідування і матеріали з Донецької області. Директор закладу вважає, білим мишам слід поставити пам'ятник. Так багато життів вони рятують. Вилікувати сказ неможливо, можна лише його попередити. Необхідно обов'язково прививати своїх менших друзів, для того, щоб ви були живі і здорові. І вони теж з вами. І це можна зробити, да, в будь-якій клініці ветеринарної медицини. Якщо ваш домашній улюбленець таки вкусив вас, необхідно спостерігати за ним близько 15 днів. Тварина почуває себе добре, значить все гаразд. Якщо ж вона помре, слід негайно нести тіло на обстеження до лабораторії. Олександр Самойленко працює рабіологом, вивчає сказ. Він розповідає, коли людині без вагань потрібно робити відповідне щеплення. Коли вас укусила неизвестное животное, то есть свора собак на улице бездомных, допустим, подбежала, какая-то собака укусила, убежала. Вы ее раньше не видели и вряд ли увидите. Если укус происходит грызунами, там крыса домовая, якщо це дике животне в лісу. Спеціаліст наводить статистику. Щороку близько тисячі мешканців та мешканок Дніпропетровщини звертаються до лікарень із укусами тварин. Є таке звено, як первичне помощь, это семейные врачи, терапевты первичного звена, вот, и они проходили курсы, они обучены этим, в общем-то, вопросом, куда направить больного в случае обращения. За потреби лікар перенаправить пацієнта до найближчого пастирівського пункту – медзакладу, що спеціалізується на таких щепленнях. Моторошні 40 уколів в живіт від сказу давно у минулому. Тепер достатньо лише 5 вакцинацій. За словами рабіолога, ліків у місті наразі вистачає. Проте краще не випробовувати долю та не лізти в пащеку незнайомим собакам. Юлія Трофімова, Андрій Райський, Олександр Височин. Новини 9 каналу.